І от з'явилася думка оцінити дослідників «Інформнапалм», що за такими екологічними та економічними наслідками руйнування Каховської гідроелектростанції для України можна прирівняти до наслідків використання тактичної ядерної зброї 5-10 кілотон. Наскільки взагалі доречним можна робити такі паралелі і прирівняти це до тактичної ядерної зброї, просимо вашу думку. В принципі, на цьому стоїть Женевська конвенція, яка прирівнює підрив подібного роду техногенних великих об'єктів, в тому числі гребель, до зброї масового знищення класу зараз ядерної зброї, без сумніву, хімічної, бактеріологічної. І ці наслідки, вони є іноді набагато більш масштабнішими, ніж про те говорить «Інформнапалм», оскільки тактична ядерна зброя, там навіть до 10-20 кілотон, вона може і не спричинити таких наслідків, які ми можемо побачити завтра після того, коли ми оцінимо всі масштаби цієї катастрофи, оскільки це найбільше, власне, водосховище в світі і з найбільшою кількістю води, яке акумулювало впродовж 80 років відходи металургійних виробництв, в тому числі радіоактивні відходи, які так чи інакше попадали із Запорізької атомної станції, як би нам не стверджували, що вона ідеальна, зрозуміло, що цього бути не може. І мул в цьому водосховищі, який постійно виступав в якості каналізаційного такого матеріалу, він покривав це все. Зараз він вийде на поверхню і буде рознесений по навколишніх полях. Крім того, мова йде про колосальну економічну катастрофу, яка є частиною технокатастрофи, оскільки всі землі нижче водосховищ, які були найбільш цінними, найбільш дорогими, найбільш родючими, там збирали по два врожаї в рік, вони фактично всі будуть зараз перетворені у пустелю. Тобто вона і будувалася раніше саме з метою створити там умови для ідеального сільськогосподарського виробництва. І свій час, коли Хрущов запросив Насера до України, він показував саме це водосховище, щоб Радянський Союз будував йому Ясуанську плотину, і найбільше водосховище в Єгипті. Тому в цьому плані зрозуміло, що оцінити такі наслідки зараз важко, але це є катастрофа глобального масштабу, оскільки цей мул і ці всі фракції шкідливі, отруєні, які несуть собі невідомо до цього часу ще загрозливі матеріали, які в кінці кінців знаходилися у певній хімічній реакції на дні водосховища, вони будуть викинуті в Чорне море, що може призвести до втрати не тільки рибних ресурсів, але й ускладнити ситуацію в Чорному морі, яка і так без цього є складною, із-за того, що там відбуваються досить руйнівні процеси всередині самого екологічного цього величезного басейну. Тому говорити тільки про те, що це от 5 кілотон там ядерного вибуху, мені здається, це надто мало. І не випадково ми бачимо реакцію світу досить, я би сказав, повільну і неоднозначно заяви, в тому числі, ну, наприклад, остання заява прем'єра Сунака, який є українським героєм, без сумніву, який є лідером допомоги України, він говорить про те, що якщо це зробила Росія, то це дно. Тобто він не говорить про те, що це терористичний акт, техногенна катастрофа, що Росія – це зона відповідальності Росії, що президент Зеленський 20 жовтня минулого року Раді Європи доказував, що Росія завезла туди декілька десятків тонн вибухівки, машинний зал і таке інше. Тобто на це зараз ніхто не реагує. Більше того, вчора у газеті «Вашингтон-Пост» несподівано з'явилася стаття, яка повертає, так би мовити, світ до підриву північних потоків. Знову стверджується, що це українці наняли Артеміду, яхту цю малесеньку 14 метрів, на якій неможливо перевезти вибухівки достатньо, щоб наловити багато риби. А вже не кажучи про підрив таких досить складних інженерних споруд, які добре захищені спеціальними системами.
І ніхто не розслідує цю тему з точки зору того, що це неможливо зробити трьома водолазами. Для цього потрібна технологія. Навіть Путін в цьому сумнівався. І в зв'язку з цим оця така система атаки на Україну під час війни, атаки на жертву, вона говорить про з одного боку про те, що світ якби не може повірити, що це може зробити будь-яка держава. Що це не політика сучасної держави, немає значення, агресора чи хто, що це в голову не може прийти людині, яка вважалася лідером ледве не номер один світу, Путіну. І тому такі от невизначеності вчора були на засіданні Організації Об'єднаних Націй. Ранкові газети на Заході вийшли з такими, ну знаєте, посередині позиціями, що так, це трагедія для України, що Україна, напевно, не могла цього зробити. Але ще невідомо, що там дійсно відбувалося. Хоча вже є якісь... Так, продовжуй думку. Ще є свідчення того, що там десь батальйон, 201-ша бригада із Ставрополя, і батальйон там завозив туди вибухівку. Я що хочу сказати, це дуже важливо, щоб ми зрозуміли, воєнну ціль Росії з точки зору проведення цієї операції. Без сумніву, що вона має воєнну ціль. І ми можемо в історії подивитися на підрив Дніпро-ГЕС у свій час радянськими військами в вересні 41-го року, коли було вбито 20 тисяч людей, які не були попереджені, це як мінімум. Іноді говорять, що загинуло 120 тисяч людей. Так от, це було зроблено для того, щоб німці не могли переправитися через Дніпро. Це зроблено для того, щоб українські ЗСУ не могли переправитися через Дніпро, тому що воно стало більше на 10-12 кілометрів. І ці заболочені місця подолати буде без великих втрат неможливо. І тому зараз, якщо подивитися на локацію російських військ, ми бачимо, що їх залишилася одна дивізія десантна на території от біля якраз цього підриву на території Херсонської області, а всі війська перекинуті на суходольний трек можливого наступу в Запоріжжя. Там зосереджена найбільша кількість військ. Таким чином росіяни якби захистили цей напрямок від можливого удару і власне використання Дніпра для атаки, хоча він був дуже складний з самого початку, і підвищили рівень захисту саме суходольних можливостей прориву українських військ через Запорізьку область, де не потрібно долати водні перешкоди. Пане Степане, от ви згадали за те, що прем'єр-міністр Британії Ріші Сунак так трохи свою позицію однозначно висказав, що поки що потрібно провести розслідування, хто саме це зробив. Ми бачимо реакцію від ООН. ООН це взагалі тут... нічого обговорювати, тому що ООН допомагає нелюдям відчувати свою безкарність, святкує День російської мови і теж зі свого боку розповідає, що поки що потрібно провести розслідування. Тут ще ситуація неоднозначна, вони всі глибоко занепокоєні. От весь світ постійно глибоко занепокоєний. Маріуполь глибоко занепокоєні, підрив Каховської ГЕС глибоко занепокоєні, вибух в Оленівці глибоко занепокоєні, але дії ми щось не простежуємо. І от президент України Володимир Зеленський вчора сказав, що маємо намір подати до Міжнародного кримінального суду ось цей позов. Два запитання, пане Степане, чи є підрив Каховської ГЕС, по-перше, підставою для нового ордеру від Міжнародного кримінального суду, якщо там певні будуть факти, докази на юридичному якомусь рівні, чи є це підставою і загалом яку реакцію варто очікувати від наших партнерів, не тільки реакцію, але і дії, якими вони можуть бути? Путін проводить багаторівні операції. Тобто ми не можемо говорити тільки про один рівень, наприклад, для того, щоб унеможливити наступ через Дніпро в сторону Херсона, на лівий берег Дніпра. Це багаторівні операції, вона має показати, по-перше, демонстрацію готовності до підвищення ескалації, тобто включені в війну, наприклад, в тому числі тактично-ядерної зброї. І зрозуміло, що це помста Україні, помста українському політичному керівництву за Білгород. Тобто тут сукупна система оцінок, але в Гаазі вже є ордер, він виписаний. Він не випущений, але він виписаний
про воєнні злочини Путіна персонально йому і воєнному керівництву Росії. Хто входить в цей орден, крім Шойгу і Герасимова і Путіна, я точно не знаю, але він є, він лежить під сукном. Тому його пора випустити. І, в принципі, підрив Каховської ГЕС і цей злочин екоциду, це терористичний акт, який є другим по своїм масштабах після підриву близнюків в Сполучених Штатах Америки Аль-Каїдою, він не може бути прощений, він не може бути заговорений. А Захід намагається заговорити цю тему. Чому? Згадаємо ситуацію із підривом ГЖШові ракети, коли Байден одразу сказав, що це не російська ракета, що це українська С-300, яка гналася за російською чомусь. І де куди ділася та російська, за якою гналася С-300, теж невідомо. Після цього були знайдені вже ракети безпосередньо в Польщі, хоча нам повідомили, що в них були не бойові, а бетонні болванки і таке інше. Але Росія пробує атакувати Захід і говорить про те, що будь-який час замість звичайних боєзарядів з гексогеном там будуть ядерні боєзаряди. І в зв'язку з цим Захід всіляко намагається цю тему якби збалансувати. От американці тривалий час відмовляються постачати нам ракети Атакамс, нам постачають Британія, яка в принципі, ігнорує сьогодні будь-які застереження з боку там Росії і не веде з нею переговори. А у США, без сумніву, є якийсь коридор переговорів, є якесь вікно між воєнними і, можливо, між якимись посередниками, які говорять про червоні лінії, які не можна переходити. Але Путін до цього часу не переходив ці червоні лінії. Він не підривав мости в Києві, він не підривав греблі. А зараз він перейшов. Це червона лінія, яка, в принципі, не дозволила Гітлеру свій час бомбити Лондон і Прітом. Йому сказали, що тоді зальють хімічною зброєю всю Німеччину. Більше того, закидають її так, як і закидали в майбутньому Рур. Дрезден перетворили в місто, яке було схоже на нинішній Бахмут. Тому мова йде про те, що питання, чи зможе сьогодні Захід подолати цей страх перед Путіним? Чи зможе він вийти з цієї пастки, яку він сам собі збудував? Заявити більш чітко про свою позицію, причому ця позиція не дипломатична, вона воєнна, іншої позиції бути не може. Оця повільна система знесилення Путіна, виснаження російських збройних сил, вона працює без сумнів, але вона приводить до колосальних жертв для України. Знищення Каховської ГЕС є неймовірно важким ударом. Байден зразу сказав, ми допоможемо. Але це, мені здається, що це сотні мільйонів доларів, які треба витратити на не просто відновлення, на розчищення величезної акваторії, яка сьогодні забруднена і буде ще більше забруднена. Тому мені здається, що ця така дещо непослідовна позиція пов'язана з тим, що є формула, так би мовити, ведення війни Заходом, не допустити переходу війни в глобальний вимір і використання Путіним ядерних сил та невключення НАТО США в Третю світову війну. Так, пане Степане, почули ми вас. Справді очікуємо на підтримку від Сполучених Штатів Америки. Зокрема, в Білому домі казали про те, що мають анонсувати вже найближчими днями черговий пакет допомоги для нашої держави. Ну і певна річ, сподіваємося, що Російська Федерація буде відповідати за усі свої злочини, за час ведення цієї відверто безглуздої війни, так званої СВО з їхнього боку, як вони це називають. Пане Степане, дуже дякуємо вам за ваші фахові думки з цього приводу, за те, що доєдналися до нашого ефіру. Степан Гавриш, перший заступник секретаря РНБО у період з 2008 по 2011 роки, був з нами на прямому зв'язку. Ми переможемо. Обов'язково.